Він понад 70 років чекав на момент, коли нарешті зможе посісти місце на престолі та стати гідною заміною своїй мамі, королеві Єлизаветі ІІ. Тож репетицією для Чарльза стала його промова на відкритті парламента. Мої лорди та члени палати громад, пріоритетом уряду його величності є зміцнення економіки та допомога сім'ям зі зниженням вартості життя. Уряд його величності розширить можливості в усіх частинах країни та підтримає більше людей. Міністри його величності продовжуватимуть підтримувати поліцію, щоб зробити вулиці безпечнішими, а також фінансуватимуть Національну службу охорони здоров'я, щоб скоротити випадки зростання ковід. У ці складні часи уряд його величності відіграватиме провідну роль у захисті демократії та свободи у всьому світі, включаючи продовження підтримки народу України. Принц Уельський – найстарший спадкоємець в історії Британії. Він завжди прагнув взяти на себе борозне правління. Саме у дитинства заявляв, що стане майбутнім королем. Тож і робив усе, аби стати гідним главою держави Сполученого Королівства Великої Британії. Чарльз першим з британських монархів отримав диплом, почав займатися благодійністю та активно просував проєкти з охорони навколишнього середовища. Більшу частину свого життя я присвятив відновленню гармонії між людством, природою та навколишнім середовищем, а також заохоченню до корпоративної, соціальної та екологічної відповідальності. Чесно кажучи, це була трохи важка боротьба, але тепер настав час перейти на новий рівень. Втім, не все так райдужно. Хай яким би зразковим принц Чарльз не здавався, в його житті було чимало темних сторінок. До прикладу, його шлюб з принцесою Діаною ніколи не був щасливим, адже він зраджував дружині протягом 11 років з Камілою Паркер. У цьому шлюбі нас було троє, тому було дещо затісно. Принцу Уельському завжди подобалася увага і дуже не подобалося, що здебільшого всіх цікавила Діана. Тож він дозволяв собі привселюдно насміхатися над дружиною, аби хоча б так на нього звернули увагу. Я прийшов до висновку, що насправді було б набагато легше мати двох дружин. Тоді я б зміг охопити обидві сторони вулиці, йдучи посередині і керуючи процесом. Нині у нього лише одна дружина – Каміла, але він все ще жадає керувати процесом, маючи на увазі країну. Однак британці не хочуть бачити його своїм королем. Згідно з опитуваннями, у 2017 році Чарльз був популярним лише серед 36% населення.